Доброго ранку, наші улюблені телеглядачі. З вами в студії Ірина Федоровська і далі в ефірі наша постійна рубрика «Сніданки народів світу». У мене не дарма така зачіска, я сьогодні готувалася, і я думаю, що ви здогадалися, що сьогодні ми будемо знайомитися ближче саме з японською кухнею. І сьогодні до нас в гості завітала чудова, гарна Ольга Велика, представник японського товариства Татікадзе. Доброго ранку, Оля! Охайо! Охайо! Що японською означає «доброго ранку». Що ми будемо сьогодні снідати? Що снідають японці? Японці дуже гарно снідають, тому що вони їдять на цілий день, щоб ніщо не відволікало їх від навчання, від роботи. Тому сьогодні на завтрак у нас на сніданок омлет із жареним рисом та сосисками. І чай японський, і солодощі. Перш ніж ми приступимо, будемо більш детально про це розмовляти, я хочу представити вам сюжет. Ми підготували сюжет про японську кухню, тож давайте переглянемо. Японська кухня є одна із найекзотичніших кухонь світу. Характерними рисами для неї є сезонність харчування, свіжість продуктів, слабка обробка приправами, збереження первісного вигляду і смаку харчів. Рис – японський хліб, без якого не можна уявити традиційний стіл. Культура вирощування рису стала частиною національного світогляду. Ставлення до рису має сакральний характер. Недарма основними національними стравами вважають варений рис – та й ще популярна рисова настойка саке. Найчастіше японці їдять рис без будь-яких приправ, масла і навіть солі, пояснюючи це тим, що рис і без того має тонкий та багатий смак. Прикладом додавання до рису інгредієнтів та приправ є суші – одна з найпопулярніших страв японської кухні. Для приготування цієї страви використовують заздалегідь оброблений рис, здобрений оцтом та заправлений цукром. Більшість японських наїдків готуються як закуски, переважно з овочів та морепродуктів, риби, водоростей та молюсків. Типовою японською і найекзотичнішою для туристів стравою є сашимі. Її можна скуштувати практично в кожному ресторані та кожному готелі японського типу. Приготування сашимі не забирає багато часу, оскільки це просто шматочки свіжої риби та продуктів моря, котрі їдять, вмочуючи в соєвий соус. Ікідзукурі – один із варіантів цієї страви. Це ще сира риба, красиво викладена на тарілці та нарізана кухарем так, щоб її можна було розібрати по шматочку паличками для їжі. Страву при цьому прикрашають червоними шматочками м'яса японського тунця, білими шматочками кальмара, креветками та молюсками. Часто сашимі подають з місцевим різновидом цибулі, огірками, м'ятою, японською редискою та хріном. В японській кухні серед традиційних страв з борошна переважають різновиди локшини. Найбільш поширена локшина з рису, а удон – це локшина з пшеничного борошна. Зазвичай використовується для приготування супу, приправленого спеціями. Різновидом такого супу є кіцуне удон. В нього додають обсмажені до золотавого шматочки соєвого сиру. Соба – це локшина з гречаного борошна. Вживається як самостійна страва, що подається соєвим соусом в гарячому чи холодному вигляді. Іноді соба використовують для приготування салатів. Отож, ми знову в студії. Ольга, сподобався вам сюжет? Чи правда? Дуже, дуже цікавий сюжет. Дуже яскравий. Так. Ну, а тепер давайте повернемося все ж до нашого сніданку. Розкажіть, що ви нам сьогодні принесли? Я принесла смажений рис у омлеті. Це дуже популярна їжа у Японії зараз, так як до них приходить багато з європейської кухні. І це швидше готується, ніж японська кухня в багатьох випадках. І дуже багато японці приділяють уваги вигляду зовнішньому їжі. Насамперед, вона повинна бути гарною, тому дуже багато прикрас використовується овочі, трави, соуси, використовують карвінг. Тобто ми не тільки їмо, а ще й насолоджуємося так зовнішнім виглядом, да? А це що в нас? Це у нас мармелад, найпопулярніше серед японських
солодощів, тому що воно виготовляється з агар-агару. Це основа багатьох солодощів японських. Вона і корисна, і смачна, і гарно виглядає. Частіше всього вони мають сезонний вигляд, в залежності від того, які рослини квітнуть у період сезону. Там сакура, або гортензія, або червоний клен. Дякую. Я ще знаю, що велика увага приділяється в Японії саме чаю. Так? Існує таке поняття, як чайна церемонія. І ви теж сьогодні прийшли з чаєм, так? Ми його розіллємо трошечки згодом, а спочатку розкажіть нам більш детальніше про японський чай. Ну, японці мають дуже багато видів чаю, зелений, чорний. Сьогодні в нас це зелений чай матча, порошковий чай із рисовими шариками. Він дуже смачний та ароматний, потім зможете скуштувати його. Давайте, може, ми його розділімо, тому що я вже відчуваю аромат. Він має дуже гарний чаю. Колір і смак. Він не гіркий, дуже солодкий. Без цукру. Я сюди не буду наливати. Давайте ще й сюди, да? Покажемо японський. Так, дійсно, дуже гарний колір, дуже приємний, такий зеленуватого відтіночку. Дуже гарно. Скажіть ще, будь ласка, а в чому ще особливість японської кухні? От в сюжеті ми чули, що рис – це хліб. Взагалі в Японії хліб їдять чи ні? Так, їдять. У них дуже багато різновидів випічки. Вони дуже люблять солодку випічку. Ну, в них дещо дивний смак, на мій погляд, у цьому випадку. Тому що вони можуть, наприклад, їсти булочки із лапшою. Гречна лапша соба, її кладуть у булочки і їдять як хот-дог, наприклад. Також у них є динні булочки, це дріжджове тісто, загорнуте у пісочне тісто. Багато різновидів. Японська кухня, да, як ми зрозуміли, дуже цікава і незвична. А які, може, традиції ще є? Ще в них традиція, принцип кулінарії є, вони нічого не солять. Вони їдять або не солоне, або використовують соєвий соус, який теж солоний на смак. І ну, не прийнято досолювати, все повинно мати такий смак, який воно має на смак. Щоб відчути справжній смак, а не якийсь там солоний присмак. Давайте ще повернемося до чаю. Кажуть, що декілька разів в Японії заварюють чай. А чому так? Ну, тому що найбільше розкривається запах та смак на другий раз заварювання. Коли вимиваються усі присмаки та запахи, які чай міг набрати під час зберігання. Добре, дякую. У мене таке прохання не до вас, у нас ефірний час вже скоро завершується, і побажати приємно смачного нашим глядачам і побажати їм доброго ранку японською мовою, а я, може, якось спробую це повторити, так? Ну, давайте для початку побажаємо смачного. Смачного японського «Ітадакімас». «Ітадакімас», шановні наші телеглядачі. І щастива девамата. Девомата. Отож, наші шановні телеглядачі, ми побажали вам всього гарного. Я дякую, що ви завітали до нас в студію. Обов'язково ми зараз з колегами спробуємо ваш сніданок, який ви нам сьогодні приготували. У нас Руслан уже чекає завершення ефіру для того, щоб спробувати.